Вітаю! В ефірі випуск новин телевізійної інформаційної служби Лиманського району. У випуску про події в Одеському регіоні, на території Визирської ОТГ та в інших населених пунктах району. З вами Наталія Привалова. 12 червня в Лиманській районній раді відбулась 42-га сесія 7-го скликання. Всього 38 питань, всі вкрай важливі для життєдіяльності району. Докладніше про те, за що голосували депутати, у нашому матеріалі. Перед тим, як розпочалося голосування, голова Лиманської райради Геннадій Тевтол привітав тих депутатів, які у межсесійний період відсвяткували свій день народження. Серед них були Віталій Кототеладзе, директор компанії «ТІС Вугілля», а також директор Петрівського аграрного коледжу Олександр Чорновол. Після цього 42-гу сесію 7-го скликання було відкрито. На розгляд районних депутатів було винесено 38 питань, серед яких внесення змін та доповнень до комплексної програми безпеки Лиманщини, фінансова підтримка діяльності центру надання адмінпослуг, забезпечення житлом дітей-сиріт та інші. Голосування проходило досить швидко, адже до початку сесії були проведені комісії за участю депутатів та відповідних фахівців з того чи іншого питання. До Дня медика тим, хто стоїть на передовій у боротьбі з коронавірусом, центру медико-санітарної допомоги та центральній районній лікарні були виділені кошти, аби заохотити та підтримати працівників даної галузі. Ще одне важливе питання – благоустрій та наведення санітарного порядку у населених пунктах району. Продовжує голова Лиманської райради Геннадій Тевтол, який по завершенню сесії підбив підсумки прийнятих рішень. Сьогодні в районі пройшов перший етап. Ми визначили на першому етапі переможців серед сільських рад. Не переможців, скажімо так, ті, хто виходять в другий етап. Це Кордонська сільська рада і Шамполівська. Тобто дві сільські ради вийшли в другий етап для того, щоб поборотися за якісь відповідні подарунки від районної ради, а потім і обласної. Серед селищних рад певних успіхів досягла Новобілярська. З часом вона зможе теж вийти на обласний рівень змагань з благоустрою. Ще одне розглянуте питання – врегулювання майнових відносин щодо порядку оренди приміщень стоматологами. Районна рада прийняла низку рішень, аби прискорити та спростити ці процеси. Результатами 42-ї сесії цілком задоволений і депутат Лиманської районної ради Віталій Кототеладзе. Обсуждалось много вопросов, сессия отлично работает, все вопросы быстро оперативно решаются. Сегодня также была выделена помощь районам на лечение, на борьбу с болезнью COVID-19. До речі, в той же день у сесійній залі про стан захворюваності на COVID-19 у Лиманському районі відзвітувала керівниця комунального некомерційного підприємства Центру первинної медико-санітарної допомоги Еліна Концева. На сьогоднішній день, 12.06, в нашому районі зафіксовано 22 випадки підтвердженого COVID і 4 з них одужаних. Одужання ми фіксуємо, якщо є у нас ПЛР-негативні тести, тобто ті тести, які ми відправляємо в лабораторний центр. Якщо і другий тест ми направляємо на ІФА, людина здає кров, і якщо він негативний, ми даємо підтвердження, що це одужання. Також у сесійній залі до депутатів та голів сільських рад звернувся начальник Лиманського РЕМ Захар Дерікот. Він попросив допомоги у випадках, коли електромережам та трансформаторним підстанціям на місцях чиниться шкода, тобто розкрадається майно або псується обладнання. Вже майже рік пройшов з того часу, як була утворена Визирська об'єднана громада. Наша знімальна група вирішила поспілкуватися з жителями ОТГ і дізнатися їх враження та побажання щодо подальшого розвитку громади. Визирська об'єднана громада – одна з найспроможніших ОТГ не тільки у Лиманському районі, а й по всій Україні. З початку її утворення по сьогоднішній день тут активно реалізуються цілі, які були поставлені з самого початку. Ми поцікавились, як сьогодні місцеві жителі оцінюють розвиток своїх населених пунктів. Мене всі устраювали, чого тут? Так як було раніше, а зараз взагалі все добре. І спасибо всім допомагають, всім допомагають. Всім, чим не обратися, молодці. Все прекрасно. Лично мені подобається все. Живу тут 10 років, в восторгі. Я сама з Луганської області, замуж вийшла, тут живу вже 10 років. Я в восторгі. Просто.
Все прекрасно. Молодцы, честно. В театр возят, что надо. Если есть проблемы какие-то такие глобальные, то разбираются, помогают. Мы довольны, честно. Спасибо. Вода вовремя, свет вовремя. Спасибо їм, дай Бог їм здоров'я. Чесне слово. Жителі Визирської об'єднаної громади відмічають активну та кропотливу роботу місцевої влади. Лучше стало намного, намного лучше. Асфальт, ремонт в школі, магазини, все класно. Дякуємо владі нашій, що зараз все в нас гаразд і все в порядку, і немає хворих, і все от прикрашається наша громада, і наші села розвиваються. Але є деякі питання приватного характеру, які турбують місцевих жителів. Ось про них ми і дізналися. Оскільки я житель гуртожитку, то в нас там в гуртожитку є наболіле питання. Це загальний туалет. Як не крути, а він у нас вже в такому стані, що хотілося б, щоб нам допомогли в цьому от, громадою. Около нашого дому, там на Новозаградовській, площадка вже старенька. Надо би її підділити для дітей зараз, після карантинчика. От. А так, в основному, ну, обіцяли нам каналізацію, ну, карантин. Буде каналізація, взагалі хорошо. Наверное, самое главное пожелание для нашего села, для развития молодежи в первую очередь, это же, конечно, какие-то развивающиеся центры, ну не центры даже, можно сказать, просто даже местный клуб. Мне очень нравится идея с хабом. Это просто, ну я бы хотела это очень сильно воплотить в реальность. Мы с моим братом рассуждаем на эту тему, но на самом деле очень хочется чего-то такого. Просто посидеть в компании, где можно шахматы, развивающиеся игры, мафия, те же самые всякие башни развивающиеся, просто чтобы посидеть в компании. Места такого просто нету. А ось у селі Любопіль дуже гостре питання зараз пов'язане з землею, а саме з проблемами з цьогорічним врожаєм. Поля, які були засіяні пшеницею та іншими культурами, постраждали в більшості своїй через посуху. Місцеві фермери переживають за те, як їм вирішувати це питання. Пшениця повинна бути зелена, вон, а бачите, вона така коричнювата. Вона вся сохне, все пропадає. Ми що хочемо, щоб на нас обратили внимание, щоб нам в цьому году сняли подоходний налог, а возможно земельний налог. Що стосується села Любопіль, то одне питання, на вирішення якого дуже довго чекали місцеві жителі, будівництво дитячого садка, вже теж зрушило з місця. Більше півроку в Южному на вулиці Новобілярська розрита тротуарна доріжка. Люди обурені. Чому ремонтні роботи проводяться так повільно? Дізнайтеся в нашому наступному сюжеті. У Южному на вулиці Новобілярська тротуарна доріжка розрита ще з минулого року. Причина ремонтних робіт – прокладка мереж газопроводу в зв'язку з підключенням газу до будинку, побудованого за програмою «Доступне житло». Для того, щоб подати газ на цей дом, там треба було переложити газопровод, який починається там на вулиці Хіміків, угол будівельників, угол Новобілярської, і до мікрорайону, де доступне житло знаходиться, до второго. І тому там прийшлося багато зробити. Делать работы, много земель раскопать. Конечно, нарушено благоустройство, то есть это не самый хороший вид. За словами Дмитра Любивого, заступника міського голови, начальника управління ЖКГ міста Южний, спочатку роботи припинилися через те, що їх не встигли виконати до закінчення 2019 бюджетного року. Частину робіт, що залишилися, перенесли на наступний 2020 рік. Мы смогли только продолжить дальше финансирование не раньше марта месяца и должны были в марте планово эту работу выполнить. Но, к сожалению, у нас мы все столкнулись с ситуацией с пандемией, эпидемией коронавируса. Ну, вот, были приостановлены тогда все работы, и строительные, и любые. И тогда у нас вот возникла эта пауза. Кроме того, сейчас действовало еще постановление Кабмина, по которому в период карантина запрещено відключати потребителів від комунальних услуг. Для того, щоб пустити газ по цій мережі, потрібно провести випробування, яке передбачає підключення кількох житлових будинків у другому мікрорайоні. Після чого представниками ОДЕСГАЗу має бути зроблений поквартирний обхід, каже Дмитро Любивий. Чи додали ці траншеї проблем жителям Южного, ми дізналися, опитавши перехожих біля місця проведення ремонтних робіт. Люди ходять по проїжджій частині і створюють більші проблемы. Я несколько раз уже наблюдал такие случаи, что можно было человеку расстаться с жизнью. Падали в траншею дети,
И никто на это не обращал внимания. Приносят неудобства, особенно во время плохой погоды, вот, дождей, и тут пройти невозможно. Особенно мучаются, я видел, женщины с детьми. То есть выходить на проезжую часть как бы опасно. С обоих сторон грязь стікає, що з поля, що отсюда, вот вона під наклоном. Місцеві жителі дуже чекають на завершення цих робіт і відновлення тротуарної доріжки. Хотілося б, щоб привели в порядок, щоб було як раніше. Нас так рідко вообще в Южному, щоб забрасували надовго. Вот. Ну, це щось вже тягнеться історія. Також ми поспілкувалися з жителями того самого другого будинку за програмою «Доступне житло». Виявляється, що будинок був зданий у жовтні минулого року, але власники квартир досі чекають на підключення газу. Не знаю, по якій причині сьогоднішня власть как бы не реагирует на какие-либо письма, которые мы писали. Мы создавали комиссии всевозможные и так далее. То есть просто-напросто все это закрывается, все это какими-то образами гасится. Значит, согласно договору, который подписан между исполнителем работ и УКСом города Южный, этот договор есть, он абсолютно в свободном доступе. Работы должны были быть закончены еще в декабре месяце. За розповідями власників квартир, ремонти взимку доводилося робити без тепла, використовували тільки електричне опалення. На сьогоднішній день більш ніж у 30 квартирах вже проживають люди. Коли ж закінчаться роботи з постачання газу, розповів Дмитро Любивий. Сьогодні, коли у нас вже ослаблені карантинні міри, ми розраховуємо до кінця цього місяця все закінчити. На наступній неділі у нас там проходить опціон по закупці, ну, дополнительних об'ємів газу, які ми будем туда поставлять. И в следующей, на следующей неделе общался с руководителем, один из руководителей организации «Одессагаз». Мы договорились, что на следующей неделе они уже приступят к работе. Траншеї та ями міська влада обіцяє усунути протягом 5-7 днів. Також планують відновити пішохідну зону і газони. Не є секретом те, що будинки культури – це справжні центри суспільного і культурного життя людей у кожному населеному пункті. Це місця спілкування людей та розвитку їх творчих здібностей. У Южному таким центром є Палац культури «Дружба». За вимушеними обставинами, пов'язаними з карантином, свого часу палац призупинив свою діяльність. Але нарешті обмеження послаблені. І улюблений усіма южненцями центр дозвілля відкрив свої двері. Без перебільшення можна сказати, що Южинський палац культури є візитною карткою міста. Творчі колективи закладу відомі далеко за межами нашої країни, але найбільше прихильники цих колективів живуть саме у Южному. Палац культури – це не тільки творчі колективи, це ще й чисельні дитячі кружки, талановиті режисери, неймовірні концерти. Без участі працівників закладу неможливо уявити жодне міське свято. Але, як і всі інші, палац призупинив свою роботу на декілька місяців. На його відкриття усі чекали з нетерпінням. Городяни і самі працівники закладу. Треба зазначити, що під час карантину їх робота не зупинилася зовсім. Творчі люди займалися тією ж своєю роботою, але дистанційно. Це таке відпрацьоване положення всі ці місяці. Вони мали кожен в своїх квартирах, в своїх будинках, там, де вони проживають. У всіх були умови для того, щоб вести дистанційну роботу. Кожен із них мав свій план. Вони звітували періодично, цим займалася у нас заступник директора з творчості Бобель Іванна Івана. Вона коригувала їхні дії, вони в контакті були, звісно, через телефон, через інтернет, в роботі, яка, власне кажучи, продовжувалася. Звісно, ніяка робота контактна не заміниться хоч онлайном. За словами директора Палацу культури, після великої перерви і творчим колективам, і керівникам дитячих кружків треба дати час, аби зрозуміти, як вони будуть працювати далі. Готові чи ні артисти підготувати нові номери або програму. На наступному тижні керівництво проведе нараду з режисерами та керівниками колективів, аби з'ясувати, у якому напрямку рухатися далі. Аж з остаточними послабленнями на городян чекає багато улюблених міських свят.
Зараз ми відвели оці 2-3 дні для того, щоб керівники колективів зрозуміли, а хто в них залишився в робочому стані, на місцях, з бажанням повернутися до репетиційного періоду. На це ми відвели для себе, 2-3 дні до кінця тижня, щоб зрозуміти, яким ресурсом ми зараз володіємо, який колектив здатний повноцінно проводити репетиції, і видати в разі, якщо дозволяться масові заходи, видати якийсь свій відпрацьований репертуар. Ми подивимося, які колективи не змогли зібратися в силу об'єктивних причин, в силу цього форс-мажора. Також у Палаці культури працює міський музей. Його працівники теж вийшли на роботу, але для відвідувачів свої двері музей поки що не відкрив. Керівництво музею стурбовані тим, що якщо знадобиться повна санітарна обробка приміщення, деякі експонати закладу просто не витримують такої дезінфекції. Але жителям міста та гостям незабаром буде запропоновано новий цікавий формат його роботи. Це будуть екскурсії, пов'язані з історією нашого міста. Ми не просто будемо розказувати, оце пам'ятник, а оце мерія, а оце Палац культури чи ФСК «Олімп». Ми будемо розказувати історію цих об'єктів. Ми вже намітили собі 4 маршрути. Найближчим часом, сьогодні-завтра, ми їх опублікуємо і в тій самій мережі Фейсбук, і опублікуємо на дошках оголошення Палацу культури. Люди знатимуть. В певний час, в певний день ми будемо чекати людей в певному місці, там, де буде визначено. І таким чином зможемо, я думаю, цілком повноцінну роботу музею забезпечити на період цього послаблення карантину. Оскільки карантинні обмеження ще остаточно не зняті, тому і Палац культури працює з певними умовами. Усі співробітники пройшли необхідний інструктаж. На вході до закладу кожному перевіряють температуру, заходити в палац можна тільки в масках. У відвідувачів такі міри не викликають ніякого дискомфорту. Ми всі вже до них звикли. Головне те, що улюблене місце дозвілля працює і у найближчому майбутньому буде радувати городян результатами своєї творчої діяльності. На цьому наш випуск завершено. Телевізійна інформаційна служба Лиманського району бажає миру, міцного здоров'я і родинного затишку. З вами Наталія Привалова, і я прощаюсь до наступної зустрічі.